Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Ну що ж, продовжуємо традицію одне аніме, одна манга. Тобто спочатку відео про аніме, а потім про мангу. І одну таку я для вас маю, але вже від видавництва Мальопус. Уявіть собі світ, у якому відбулася велика війна, в результаті якої від цивілізації лишилися лише руїни. І посеред цих руїн подорожують двоє дівчат, які шукають собі їжу та можливість побавитися на тлі знищених будівель. ねえ戦車って美味しいかな食べてみれば Це історія про останню подорож дівчат. Перед тим як почати, важливе оголошення. Я створив собі сторінку на BuyMeACoffee. Там я буду публікувати ексклюзивні матеріали для своїх спонсорів, тобто для тих, хто підключився до щомісячної підтримки, і для тих, хто купує мені каву. Зараз там уже є міні-огляд на третіх вартових галактики. Так, анімешник робить і огляди на голлівудські фільми, а чому би і ні. І як першій людині, яка оформила щомісячну підтримку там, я дякую Владиславу Попідосі. І ще я дякую пані Ірині за донат на Монобанку, про який забув згадати в попередньому відео. А тепер про мангу. Остання подорож дівчат, або Shoujo Shoumatsuri Oko в оригіналі, була створена з-під руки автора з нікнеймом Цукумідзу та видавалася з лютого 2014 до січня 2018 року в журналі Koragebancho від Shinchosha, отримавши загалом 6 танкобонів. У 2017 році манга отримала 12-серійну аніме-адаптацію від студії White Fox. Якось сильно співпали закінчення аніме та закінчення манги. В Україні вихід першого тому було анонсовано ще 10 березня, а повноцінно він вийшов аж у другій половині квітня. До речі, це вже друга манга-серія від видавництва Мальопус. Першою є шлях домогосподаря. Це так, і цікава інфа. Отже, на центральних ролях Мультіменді ми маємо двох дівчат, яких звати Чіто та Юрі. Вони на своєму Кеттанкраді подорожують засніженими руїнами цивілізації, які лишилися після Великої війни. Якщо що, Кеттанкрад – це цілком реальна машина, яку використовував Вермахт у часи Другої світової. І, власне, під час своєї подорожі вони шукають собі їжу та бензин для свого мотоцикла з гусеницями, паралельно намагаючись зустріти ще яку-небудь живу душу. Розуміючи, однак, що вони можуть бути ледь не єдиними, хто пережив ту велику війну, або хоча б знайти щекавицю. Якщо вже йти з цього світу, то йти красиво. Якщо говорити про жанрову приналежність, то цю мангу в принципі можна назвати повсякденністю в постапокаліптичному світі. Тобто кожен розділ містить якусь свою історію, яка при цьому пов'язує інші з загальним сюжетом. Конкретно перший танкобон має 8 розділів, кожен із них присвячений якійсь окремій ситуації, у яку потрапляють наші дівчата, від спроб дістатися з металевого лабіринту до поїздок містом у пошуках вижі на вищий рівень, але при цьому разом вони цілком органічно пов'язуються один з одним. Самі розділи доволі добре прописані, і це те саме відчуття, коли не треба ані додавати, ані віднімати. Тобто історію не затягують усіляким непотрібним сміттям, та й, як то кажуть, тема достатньо розкрита. Тепер щодо загального сюжету. Якщо говорити про Чі та Ю, то їхній бекграунд особливо не вихваляється деталями. По факту єдиною річчю, яка натякає на їхнє минуле, є військова форма, в яку вони майже завжди одягнені. У плані характеру Чі є прикладом архетипу серйозної людини, яка намагається відповідально ставитися до важливих речей. А ще саме вона керує тим самим Кеттанкрадом. Ну а Ю, можна сказати, є її антиподом. Тобто вона навряд чи може похвалитися наявністю клепки в голові, та й писати вона зовсім не вміє, але вміло стріляє зі своєї рушниці, тож краще з нею зайвий раз не сперечатися, особливо стосовно шоколадки. And his name is John C. З іншого боку, вельми цікаво спостерігати за їхньою взаємодією, зокрема за їхніми діалогами, через які будуються здогадки стосовно того, як жили люди, поки була цивілізація, а також версії навколо процесу відправлення її на смітник історії. Цьому ще й допомагає антураж, посеред якого дівчата подорожують, як, наприклад, парк занедбаного військового транспорту або те саме занедбане місто. А ще можна гадати про те, чи розвиватимуться їхні стосунки в щось більше, ніж приятельські. Принаймні Юрій Арти з ними вже є, але навіть ви самі пошукаєте. І тут варто поговорити про якість та стиль малюнку. Зрозуміло, що якщо з цими аспектами щось іде не так, то про занурення в атмосферу годі й говорити. Правильно? Це my sons. Ех, цікаві були часи. Так ось я, якщо чесно, не знаю, як це правильно описати. Тобто, суто з моєї точки зору, такий стиль малюнку віддалено нагадує скетчі до артів, хоч і якісно зроблені. І в принципі, він вельми пасує сеттингу манги. Питання більше полягає в тому, чи здатні ви до нього звикнути, особливо до облич головних героїнь, зокрема очей. А ось у
у чому дійсно нема сумнівів, так це в тому, що Цукумідзу полюбляє робити або фрейми на 2 сторінки, або широкі панелі на розгорці. Причому насолоджуватися ними можна вельми довго, а можна ще й поставити на десктоп. Та й взагалі особливих зауважень до якості малюнку на кшталт кривих облич я не маю. Егем. Ну і за стандартом поговоримо про те, у якому вигляді манга представлена в Україні. Перш за все, ми маємо доволі приємну суперокладинку, яка, на відміну від інших, які я вже зібрав, має різкі кути, як і сама оправа. Через це, не дивлячись на те, що вона м'яка, її корінець видається твердим, але я сумніваюся, що можна буде повторити той самий спецприйом із пожирача душ. Ефекти на сторінках супроводжені або виключно українським текстом, або одночасно українським текстом і катаконою, якщо той самий ефект займає чималу частину фрейму. І це я знаходжу доволі цікавим, бо я більше сенсу замінити текст, якщо він займає небагато місця на сторінці. А на останніх сторінках вас чекатиме схема того самого Каттенкарада та цікава інфа про нього. У плані паперу ніяких несподіванок немає. Це стандартний матовий папір, хіба що трохи менший, ніж в інших релізів. Він доволі приємний на дотик, але під час перегортання складається враження, ніби сторінки трішки товщі, ніж в інших релізів, та й у другому все в порядку, та чорнила спокійно тримаються на папері. Тому з виданням я задоволений, а також дякую видавництву Мальопа за матеріал для цього відео. Отже, що можна сказати в підсумку? Якщо вам сподобалося аніме, то можна сміливо брати цю мангу собі. Також можна її собі взяти, якщо вам подобається антураж постапокаліпсису, а також якщо ви любите милих дівчат, що роблять милі речені. Серед руїн, звісно. Мої ж враження від першого тому суто позитивні, тож я точно читатиму далі. Ну і дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте мене фінансово на BuyMeACoffee та за іншими реквізитами, які ви знайдете в описі під цим відео. І зрозуміло, не забувайте донатити на ЗСУ. Відповідні посилання знайдете там же в описі. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні. До зустрічі!